друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал «Переможемо разом». Майбутні вибори для чинного президента легкими не будуть, адже за даними джерел, західні партнери попросять балотуватися і генерала Залужного. У воєнний час країною повинен керувати військовий. Те, що в Залужному буде партія у Раді, яка представлятиме військових, це, мабуть, уже аксіома. Крім того, деяке оточення з кола генерала зазначило, що він уже має передвиборчу програму та як мінімум 20 робочих пунктів, які дуже сподобаються українцям. А переростуть у 20 робочих законів. Там і про хабарі, і довічне з розстрілами, і створення уряду національної єдності. І в партію та команду Залужно будуть входити виключно професіонали, економісти, юристи, основне ядро військові, не виключено об'єднання із Аланою Зеркаль та іншими сильними та досвідченими політиками, які виявилися непотрібними Зеленському в свій час. В той же час блогер Масон Лемберг коментує рішення президента Зеленського знову йти в президенти. «Я не можу кинути країну в такий складний час, тому піду в президенти». Перш ніж заявляти такі пафосні речі, треба було б відповісти на запитання, а в чому твоя цінність для країни? Що ти доброго зробив для цієї країни? Бо навіть найупоротіші фанати не можуть назвати нічого, крім «не втік». Таких, що не втекли мільйони, тож можна вибрати когось більш результативнішого, чесного, розумнішого, освіченішого, а не косноязичного. Хто не бачив миру в очах Путіна і не несе відповідальності за смерті? Десятків тисяч людей після закликів на шашлики. Розповіді про вибивання міжнародної підтримки теж мимо. Бо, як відомо, вся міжнародна підтримка в нас покладена на тендітні плечі Резнікова. Не вірите? То почитайте пости захисників, яка пояснює, чому яйця можуть бути по 17 гривень та Єрмака. Тож, ти нам тоді навіщо? Для роликів занадто дорогі ролики виходять, але я не про те. А про чергове огидне паразитування на війні, типу, ніхто не знає, що влада – це єдиний спосіб рятувати жопу і уникати покарання за сотні злочинів, в тому числі найтяжчих. Типу, ніхто не знає, що через це ти залежний від рейтингів і що в Україні досі існує і процвітає кремлівська агентура. Приймаються або саботуються рішення сотні, що заважають перемозі, що за них вони. Воїни і пересічні громадяни платять кров'ю через твою персональну залежність від рейтингів, наприклад, існування того самого кремлівського патріархату, який досі існує, вбиває, наводить ракети, здає позиції тільки для того, щоб не втратити лояльного лохторату чи існування Портновщини, чи переслідування військових через висловлювання. Але ні, трясучись і стяючи все життя перед рейтингами, піклуючись про рейтинги навіть тоді, коли за 10 кілометрів від центру Києва катували, заспокоєних топою перед тим громадян, треба влаштовувати танці на костях, розказуючи, що виключно війна і піклування про інших, а не твій страх і єдиною причиною твоїх намірів. Генерал Залужний з таємним візитом відвідав Німеччину, де отримав нову форму та нові погони генерала Східного округу НАТО. Посада є таємною, тому генерал відкрито не відповів клоуну президенту Зе на його фейкове рішення призначити Залужного послом у Великій Британії. Вже в Берліні Залужний таємно зустрівся з Шольцем, Макроном і Туском. Під час проведення Веймарського трикутника генерал Залужний повідомив своїх друзів-генералів про те, що буде одним з командувачів НАТО і йде туди не заради кар'єри, а заради максимальної допомоги Україні. Потрібно прикривати тили та вибивати більше зброї для генерала Сирсько і ЗСУ. Пізніше президент Франції Макрон заявив про намір ввести французькі війська в Україну. Це був план генерала Залужного – ввести військовий контингент Польщі і Франції в Україну для захисту кордону з Білорусією. Що надасться ЗСУ людський резерв на сході і півдні? Ці заяви викликали бурю емоцій, яку у концтаборі РФ, так і в Україні, з боку президента Зеленського, який заперечив цей план. У соціальних мережах з'явилася інформація про те, що відбулася зустріч між главою Офісу президента Єрмаком і генералом Валерієм Залужним. Єрмак поставив Залужному ультиматум, якщо він впродовж тижня публічно не погодиться бути послом України у Великій Британії і не скаже «Дякую, пане президенте Зеленський», то на нього очікують кримінальні справи і арешт. Усе це спростовує численні інсинуації щодо того, що ж відбувається з цим призначенням і чому нема указу клоуна президента Зе. Як написав блогер Ігор Мосійчук, от і подивимося, чи залізні яйця в Залужного, чи залізний він генерал, думайте, спостерігайте. Усе це відбувається під час процесу знеособлення української армії, яку клоун-зрадник Зе перетворює на повний зразок російської армії, де діє російський концтаборний принцип «Я начальник, ти дурак». Згідно з карт-бланшем, отриманим від клоуна президента Зе, Сирський наразі здійснює широкомасштабну зачистку ЗСУ саме для того, аби далі нічого серйозного не було, і Зеленський став єдиним причетним до перемоги України над Мордором, очевидно, і генералів позвільняли саме для того. Генерал Кривонос написав, що Велика Британія відмовила Офісу президента в призначенні Валерія Залужного послом. У Лондоні не проти кандидатури
генерала Залужного, але проти того, що Банкова читає російський кріт Єрмак і клоун президента робить з цього фарс і шоу на свою вигоду. Телеграм-канал «Офісне мишеня» написав, що Залужний готує звернення до армії генерала Сирського та усіх українців, продажній владі зеленої шантропи буде гаряче. В той же час силовики відмовилися виконувати незаконні накази Крота Єрмака щодо обшуків, допитів та провокацій щодо генерала Залужного. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!